Всім доброго дня! Сьогодні 20 серпня 2020 року. Ми знаходимося в Одеській області Саранського району на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі фермерського господарства СВК «Родина». На даному демонстраційному полі висіяна лінійка гібридів «Соняшнику» та лінійка гібридів «Кукурудзи» від компанії «Сингента». В попереднім відео я розповідав, коли відбувався посів, з якою густотою, який був попередник та які добрива вносилися. Сьогодні ж хочу вам розповісти про систему захисту від компанії «Сингента», яка застосовувалась на даному демонстраційному полі по соняшнику та по кукурудзі. Розпочнемо з системи захисту соняшнику. Значить, до Всходова тут був внесений ґрунтовий гербіцид Premextra TZ Gold нормою 4,5 літра на гектар. 20 травня 2020 року був обробіток препаратом Engio 0,2 літра на гектар. 11 червня 2020 року була бакова суміш Амістар Голд 0,75 літра на гектар, Енджіо 0,2 літра на гектар, Ізабіон 1 літр на гектар та Розалік Бор 2 літри на гектар. 8 липня 2020 року була теж бакова суміш Амістар Голд 0,5 літра на гектар та Ампліго 0,3 літра на гектар. І останній обробіток в нас був 24 липня препаратом Ампліго 0,3 літра на гектар. Ну а зараз я пропоную перейти до огляду стану рослин на даному демонстраційному полі. Як ми можемо бачити, соняшник у нас гарно запилений. В нього повністю виповнений кошик. Відсутній непродуктивний центр. Як спрацював наш ґрунтовий гербіцид Premextra TZ Gold, ми можемо бачити, що у нас бур'янів практично зовсім немає. Можемо зробити висновок, що препарат працює добре. Що стосується кукурудзи, то в нас доволі непогані результати. Кукурудза гарно запилена, незважаючи на брак вологи в даному регіоні. Качан практично повністю виповнений. Можемо бачити роботу ґрунтового гербіциду. Бур'янів практично зовсім немає. І наостанок, як завжди, бажаю вам міцного здоров'я, гарних врожаїв, мирного неба над головою та до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. Дякую!